Шацькі озера – це біля 30 озер, розміщених на Волині, оточених сосновими борами. Тут люті лебеді, гарна природа. А частина озер – це заповідні території. На вересових пустощах можна зустріти богомолів, вожиків, утік, а цей не встиг. Доти з часів Першої світової загублені в лісах. А по дорозі відвідав кілька цікавих закинутих об'єктів. Палац Фредрів Шептицьких 1835 року. Тут проживав Олександр Фредро, дід митрополита Андрея Шептицького. Монастир Святого Юрія, Червоноград, діючий. Наступним по дорозі Сокаль і монастир Бригідок, 17 століття. З нього залишилась оборонна вежа, колись, мабуть, капличка. А келії монастиря використовують під житло. На стінах цього монастиря залишили свої сліди. Народне повстання 1648 року, погроми запорізьких козаків, пожежі 1671 року, які повністю знищили Сокаль, та війни. Колись тут був ще другий внутрішній купол. Він обвалився. Зараз на території гаражний кооператив, який довершує руйнування цієї пам'ятки. Цікавий Сокаль ще й синагогою 17 століття. Розміщена вона в центрі містечка, неподалік від стадіону. Жайли ж використовуються не як історичний чи туристичний об'єкт, а як туалет для місцевих. Так, з культурою та поціновуванням історичної спадщини в Сокалі важко. Той же монастир Бернардинів використовували як тюрму суворого режиму, допоки не спалили. Вона і зараз в них на балансі. Це в Швирці, біля Сокаля. Наступним по дорозі відвідав Варіш та його костел Святого Марка. Нужно годиться їхати на озера і пропустити різні цікаві місця. Побудований в 17 столітті, профінансував Марек Матчинський, дідич Варіжа. Він же ж і похований під цим костелом. Вкрали бляху з перекриття, мідні листи, тому і склепіння обвалилось. Фрески Станіслава Строїнського. Крипта Марека Матчинського. Зруйнована, розграбована, але польська громада трошки впорядкувала. По дорозі заглянув у Тартаків. Тут розміщений палац Лянскоронських, побудований в 19 столітті на місці замку. Так, це була велична споруда до Першої світової. Далі він був розграбований, зруйнований, перетворений у школу і на кінець спалений. Трошки палацових підземель. Тут нікого не ув'язнювали, не тортурували, просто господарські приміщення. Неподалік розміщена лінія дотів, довжиною 420 км. Оборонна лінія Полісся, побудована поляками в 1928 році. І складається з 660 дотів. Так, по них можна не один день лазити, але відвідав лише декілька. Доти різні, від однорівневих до трьохрівневих. Поляки мужньо їх обороняли протягом 2 діб від радянської армії. Було використано хімічну зброю. Нарешті добрався в край озер. Це ще не Шацьк, це Згоранське Велике. Це вже Шацьк, Кулемецьке озеро.
заповідник. Ось там вдалині кемпери біля цих далеких дерев. А це Клемівське озеро. Уся ця місцина в заповідній території. Човни місцевих рибалок на Поломецькому озері. Світанок наступного дня. Через півгодини цей намет здме вітром. Іде гроза. Через годину після грози. Дотик з часів Першої світової. Декілька кілометрів по такому лісі і виїхав біля села Острів'я. Після грози необхідно просушити намет, каремати, спальники, матраци. Ось там вони сохнуть на травичці. І за цей час приготувати бограч. Ковчене сало і цибуля, то дишки де і телятина. А потім і свинина. А ще перець, паприка, галушки, картопля. В правильному богриті ложка повинна стояти. Мабуть, я був дуже голодний, що стільки зголодував. Світязь – протилежний бік відносно пляжу. Чудовий пляж і гарна травичка. І головне – жодного туриста. А від цього базару у мене просто мурашки по шкірі. Як там можна відпочивати? Тисячі людей полощуться в воді. Озеро Острів'янське. Невеличкий пляж, який знайшов на супутникових знімках. Вдалося до нього добратися автомобілем. Єдиний пляж на всьому озері. Це заповідні території. Тут лише місцеві бувають. Тут і закемперив. Зранку приїхало двоє чоловік попередити, що з наметом тут зупинятися не можна. До цього часу я вже намет склав. Інший дотик з часів Першої світової, неподалік від озера. В 1915-му ці землі були під Австро-Угорщиною, а в 1919-му ці землі входили в склад Польщі. І лише в 1939-му вони війшли в Радянську Україну, і ці доти з цих часів. Богомоли, в природі я їх ще не зустрічав. Соменець, мальовниче озеро, туристів майже немає. Ще з мені здається, вони звикли підкорнюватися з рук. На сухо не йде, треба запити. Місце добре, тут і закемперив. Тако, похідний варіант. Поблизу озера є декілька гарних місць для кемпу. Зранку знову була гроза. Оглядовий майданчик на озері Перемут. Заповідник. Чорні баклани на Шацьку, за кілька кілометрів від мене. Озеро пісочне, як і Світязь, нічого цікавого. В
Через годину на цих пляжах буде кілька тисяч людей. Це зараз просто після грози так. І знову з Горанське. Це вже зворотня дорога.